Павлоградський пошуковий рятувальний кінологічний загін «Антарес» був створений в 2008 році. Ось на зараз ми сам така повністю самостійна організація, яка співпрацює з поліцією, ДСНС і з Збройними силами України, з Генеральним штабом Збройних сил України, саме в пошуку, в справах пошуку як живих людей, зниклих безвісті, так і загиблих. Потрапив я на дресирувальний майданчик наприкінці 2012 року. Із своєю першою собакою це був безпородний Бім. Ну, і як то кажуть, прийшов за трьома командами, і он як воно, судьба розпорядилась. Просто я завела собі маленького добермана і знала, що на Павлограді є клуб, який тренує собак. Ну, я просто прийшла, щоб навчити свою собаку командами, але в тому залишилася в Антаресі. Наш феномен – це саме люди. Велика частина з цих людей – саме люди, ну, десь травмовані якимись обставинами. Можливо, якось там свою біль вони можуть глушити саме тим, що допомагають шукати. Після того, як моя собака вже була навчена шукати людей, я вже виходила зі своєю собакою, з Ханою. Вже другу собаку, це німецька вівчарка Нітра, вже брали, як то кажуть, більш виважено, да? Тобто розуміючи багато аспектів вже роботи із собаками. До собак, які працюють в напрямку пошуку тіл загиблих, дуже-дуже високі вимоги. По-перше, ми підбираємо собак з певною генетикою. У нас є бігль, в нас є коргі в загоні, але от вже на цей період ми для себе сформулювали такий момент, що ми будемо працювати далі, намагатися працювати саме в цьому напрямку з бельгійськими вівчарками, з німецькими вівчарками робочого розведення. І серед цих собак ще ми дуже ретельно відбираємо саме собак, які підходять для цього напрямку. Бо ця собака повинна бути дуже наполегливою, з дуже хорошими інстинктами, дуже стресостійкою. Таких собак небагато, не дуже багато. І плюс ще витримати самі тренінги, до котрих ми також виставляємо дуже високі вимоги. Це також складно. Нас часто викликають, знаєте, як оту істину в останній інстанції. І на нас дивляться, як на людей, які кажуть або да, або ні, на останню надію на якусь. Сім місяців я плакав, чесно кажучи, я робив вже постійно. Оце на роботу їду, я плачу. Це вже після 7 місяців воно трошки так же якось воно вже попустило, бо час же все рівно ж бере своє. Воно ж як це не це я. А 7 місяців це день у день. Це день у день. Народились ми він в Миколаївській області, бісті 1 майського. Крикливий, Владислав, це ми його кого це колихали. Теща колихала, і я вставав, колихав. Десь до 3 років ми там прожили, а тоді приїхав сюди. Тут уже садик пішов, садочок пішов. Це він отож танцював там, виступав. Садочко, це садочок. Це садочко там то співає. Це на Новий рік він був. Він любив рибалити. Тут у нас річечка рибалка, це щуку він сам піймав. Владислав, він такий був общительний, він був чесний. Веселий він, веселий, але й відповідальний такий. Коли у нього було, ну, наверное, перше кохання, років 15 йому було, так він коли на день народження, так він пошив собі метелика, там ще щось, квіти купив і там приїхав до неї. З чоловіком і жінкою дуже складні стосунки. Іноді просто шалений секс, іноді смачні поцілунки, іноді те, що не передати як текст.
Навіщо умови коректності? Навіщо постійні обмеження? Потрібно більше тендітності нам для самозбереження. Бо ера зараз холодна, століття коротких спідниць. І щирість зараз не модна. Це якість, на жаль, одиниць. Бо він ще на мене обіжався, що от ви мене воспитали, отаким чесним, туди-сюди. Воно ж як він пішов у світ, а там же ж побачив, оце ж наче оцю всю, ну, всі ж цих, як крутих тих. Коли ми, нам починає здаватися, що ми можемо щось диктувати собаці, ми повинні чітко розуміти, що в нас в тисячі разів слабкіше обоняння і ще там безліч моментів. Якщо ми працюємо з, готуємо собак з пошуку тіл загиблих, саме за нашою власною методикою, ми самі виготовляємо запахоносії, ідентичні дуже різноманітним запахам. Бо смерть має безліч запахів, безліч ароматів. І ми, як оті парфумери, ми давно працюємо зі смертю. І ми розуміємось на безлічі цих ароматів, цих запахів. Нашим собакам, конкретно собакам Антаресу, які працюють однаково, як універсали, з пошуку і живих людей, і загиблих, взагалі не важливо, скільки пройшло часу з моменту зникнення людини. Бо ці собаки працюють і на запах 1941-42 років, і ці собаки спрацьовували і на запах 1930-20 років, і ще раніше запахи. Розвиваємо в собаках наполегливість в саме в виконанні завдання. Бо в нас було таке безліч моментів, коли ми заходимо на локації, і нам здається, що там нічого немає, і ми вже кажемо, там пішли, там спарки. Ну, спарки, ти старієш, так? А спарки повертається, робить мордою Джокера, така улипка страшна, і каже, ти старієш, а там є. І ми багато працюємо саме з провідником таких собак. Бо собаки можуть бути дуже класні, і не кожен далеко, не кожен провідник підходить, і далеко не кожен провідник має таку пластичність, щоб опановувати і саме цей напрямок роботи. Ну, мабуть, тому наші собаки демонструють такі результати, тому що ми живемо цим напрямком. Ця робота зі смертю – це сенс нашого життя. Він хотів на Майдан їхати, але я не відпустила, бо кажу, тобі 16. Ну, ми, правда, були з ним на Майдані в грудні 13-го. Поїхали, щоб подивитися там все те саме. Ми були з ним. Почалась війна, він хотів в армії, ти теж йому ще 16 тільки. 17, кажу, тебе не візьмуть. Він хотів обов'язково серйозні війська, як на його думку. Десантно-штурмові, там, щоб не просто так піти, аби, як він казав, щоб коробки переставляти, а іменно конкретно десантно-штурмові. Це він пішов в жовтні 20-го року. Рік навчання, там. І в жовтні 21-го року вони поїхали під Донецьк, були там. Жовтень, листопад, грудень, а після Нового року його забрали в Житомир вчитися на сержанта. Військова служба їм, чесно, подобалася. Подобалася. От він знайшов, ну як кажуть, знайшов своє. Це бігуди, ми біжимо! І оце війну він зустрів в Житомирі. Брав він участь в боях за Гостомельський аеропорт, тому що їх там, видимо, на вертушках відправили з Житомира туди. Був він там. В оточення вони там попали. Але вибрались. А потім відправили на кордон Донецька і Харківська область там. Константинівка, Славянськ, туди. Хороші ребята, перший мій копчик. Його навіть командир батальйону знав, а там 1000 чоловік. На іспитах і собака, і провідник демонструє себе
дещо не так, як демонстрував себе на фазі підготовки. Бо людина починає нервувати. А коли починає нервувати людина, неодмінно поряд з нею починає нервувати і її собака. Собаки є повністю врівноважені, да, це сангвініки, є холеріки. Наприклад, ця моя вівчарка, яка на лікуванні, це типовий холерік. Ось, да, тобто з нею потрібно бути самому максимально спокійним, бо якщо ти починаєш проявляти якісь підвищені, навіть гарні емоції, вона взагалі теж встає. Як для мене, то самі такі, самі жорсткі іспити – це саме реали. Коли ми виїздили в Запоріжжя, то було складно. Ми тільки ж зайшли з Спарки відпрацьовувати локацію, ну, першого вже поверху. І вона одразу, майже там за декілька хвилин, дві-три, вона вже дала першу позначку, вона лаяла, демонструвала верхню закладинку. А от в цьому-всьому мені казалось, що там просто висить якесь лахмоття, якийсь там одяг, там ще щось. І я підіймаю руку і витягую щось. І прямо на моїй долоні, в моїх руках, залишається людська плоть. А потім нас підняли на третій поверх, і нам було сказано, що у вас є 3 хвилини на те, щоб відпрацювати, бо все гуляє повністю. Тобто ми працювали там на таких дуже-дуже конструкціях, які рухалися. І собака швидесенько дала позначку вниз, і там також, на жаль, були знайдені залишки загиблої людини. Моє перше залучення в такому масштабному прильоту. Ти заходиш на завал і тебе вже чуєш запах смерті. На тих локаціях, на яких ми працювали, живих людей, на жаль, вже не було. Погода погіршилась, стало холодно, пішов дощ. Тобто ми працювали майже там, ну, максимальну кількість часу ми працювали під проливним дощем. Такий же випадок жахливий був в Дніпрі. Ми приїхали туди ввечері, вже стемніло. Ми чекали, допоки полум'я, його начебто притушували, і воно знов розгоралося. І воно знов розгоралося. Було дуже холодно. Коли там щось підіймали, знов фугувало цей жахливий їдкий дим. І коли нас запускали туди працювати, були моменти, коли нам командували всі швидко на підлогу. Бо знов йшов оцей поток оцього диму, і якщо ми були на підлозі, там хоч якось можна було дихати. Але собаки працювали, і наші собаки, на жаль, давали і давали позначки, давали і давали позначки, але то були позначки вже тіл або рештків. 22 години знаходились біля завалу постійно. Бо оці хвилинки нам треба було ловити. Хвилинки, коли дим, задимлення дещо спадало, і в цей момент нас викликали представники ДСНС відпрацювати. Тому ми знаходились прямо біля завалу повністю от в ці години. Дуже складний момент саме те, коли нам доводиться працювати на глазах у родичів. Ми професіонали, ми намагаємося повністю абстрагуватися від ситуації, але це не завжди можливо. І коли на тебе підходять і кажуть, от хлопчик, от він був такий-то в футболочці. Якщо ви будете його шукати, мабуть, ви побачите от таку футболочку. Оце от, і людина починає показувати ці фотографії дитини. Ну, це важко. Коли вони бачили люди наших собак, на яких там стоїть наліпка 200, да? Хтось плакали, вони казали, ну вони ж не тільки мертвих шукають. Скажіть, вони ж не тільки мертвих шукають. Ми казали, ні-ні, вони шукають всіх, вони шукають живих, вони шукають мертвих. Але ми, мабуть, ми опускали очі, ну, бо стримуватись в такій ситуації було дуже важко. З досвіду цих от жахливих років, з моменту повномасштабного вторгнення, ми розуміємо, що на подібних прильотах, на жаль, частіше потрібні саме собаки для пошуку тіл.
Владислав, як вони ж, вони там робили зачистку, нарвалися на ДРГ. Це було в селі Сулигівка Ізюмського району. Ілі Сулигівка, я не знаю, як правильно. Ще там кацапів вже ж не було тоді. ДРГ тільки було. І він, Владислав, їх зустрів. Отак одна хата, і десь метрів 25 друга хата. В одній вони сиділи, а в другій сиділи кацапи, вони з ними перестрілювалися. І Владислав раз із підствольника, із гранатомета хотів вистрілити туди, в ту сторону, заклинив гранатомет. Він другий раз, вже ж настроїв там усе, і він другий раз висунувся, хотів вистрілити, і куля йому попала в ліве плече, і вона, мабуть, 5,45 калібр. Куля в серце пішла. Він, хлопці казали, що майже миттєво загинув. Це він загинув 7-го ввечері, хлопці були там до 6-ї ранку, ну так нам розказували хлопці. Чекали, що наші прийдуть танк, щоб його забрати, але наш не спів прийти, а ті зайшли колони, ну і вони одійшли. Його забрати не змогли. Але геолокацію зробили. Геолокацію зробили, де вони його залишили, все. Нам зразу сказали, що він загинув, ну, що в нього куля попала, що він загинув, скоріш за все. Але все ж таки сподівалася. А вдруг? Вдруг вони помили? Вдруг вони думали, що він помер, а він там полежав і одійшов. Якщо ми працюємо з проєктом на щиті, там повністю пошук координують офіцери Генерального штабу. Ми є складова частина пошукової групи. Згідно рішення головнокомандуючого і начальника Генерального штабу, на наше центральне управління ЦВС Генштабу Збройних сил України покладено завдання з пошуку зниклих безвісти та неевакуйованих військовослужбовців Збройних сил України та інших сил оборони. Ми єдина кінологічна організація в Україні, яка залучається в рамках цього проєкту до співпраці, до пошуку тіл загиблих воїнів. Ми узнаємо подробиці бою, наприклад, знаходимо свідків. І це все дуже кропітка робота, щоб ми розуміли, кого ми шукаємо. Для цього, щоб ми швидше знайшли тіло нашого воїна, ми застосовуємо і безпілотники, коли облітаємо поля. Ми також залучаємо і Павлоградський пошуково-рятувальний загін «Антаріс», які нам дуже в цій справі допомагають. На сьогоднішній день в Україні вони єдині, які працюють за своєю унікальною методикою. І це вже неодноразово було перевірено нашими пошуковими експедиціями і нашою співпрацею. Тобто ми відпрацьовуємо всі місця, да, ймовірних поховань. І навіть якщо ми не знаходимо, ми вже точно ставимо крапку на цьому місці, що тут вже немає. Тобто треба або розширювати зони пошуку, або приймати інші рішення щодо пошуку цієї зниклої людини. Шукаю свого чоловіка, Ковалика Олега, який зник 9 квітня 22-го року на території села Миролюбівка. Був забраний російськими десантниками. По сьогоднішній день місце знаходження ми його не знаємо. Він був в теробороні місцевій, очолював її. Він передавав координати нашим хлопцям. По даним тих полонених, яких він, з якими він перебував, то в живих його немає, але де діли тіло, ніхто не зна. Ми звернулися до кінологів, тому що ні одного свідка немає. Всі полонені, які були, місцевих, яких ми спитали, ніхто нічого не знає. З сигналом для початку роботи наших собак є спеціальне спорядження. І чітко ці собаки розуміють, яке спорядження на них в даний момент ми одягаємо. Вони чітко розуміють, це для них є якимось якорем, сигналом для того, що вони зараз будуть відпрацьовувати. Якщо ми кажемо про пошук тіл загиблих, також є спеціальне спорядження. Спеціальний якір одягається на собаку, інший вид шлейки. І собака чітко розуміє, з чим вона зараз буде стикатися. На собаку одягаєш шлію, і вона включається роботу. Так і я одягаю форму, зразу відключаюсь. Тут така робота, що на емоції нема часу. Треба надо робити роботу, робити в будь-яких умовах, і треба повертати.
коли ми працюємо, наприклад, на завалі, на зруйнованих будівлях, є штаб координаційний, ми приїжджаємо до штабу, ми заявляємо свій ресурс, б'ємо локацію, там, наприклад, зруйновану будівлю б'ємо на якісь квадрати, я розподіляю, хто куди йде, ми на квадратах переміщаємось змійкою. Я відпрацювала, набила якісь позначки, умовних, так кажучи, я переміщуюсь на наступний квадрат, в мій квадрат заходить інший кінолог, інший кінологічний розрахунок. І також або підтверджує, або не підтверджує мої якісь такі наработки. І на перевірку ми завжди заганяли на самі складні локації, ми також залучали саме спарки. Спарки, і спарки ставлять оцю жирну крапку, або да, або ні. Коли ти бачиш жінку, яка готова просто голими руками рити ту землю, щоб знайти, ти не можеш більше дозволити собі опустити руки і сказати, що я втомився від цієї роботи, чи я вже не можу це робити. Ми в Інщині, і він казав, що, мабуть, не зря ми тоді обвінчалися, то що таке. Такий союз создається тільки на небесах. Ми йшли нога в ногу, у нас одне дихання було. Це мій не перший випадок, коли доводиться працювати з рідними. Зазвичай вони не залучаються, бо це, ну, дуже важко як для пошуковців, так і для рідних. Але, ну, виходячи, да, з цієї ситуації, що люди живуть поруч з цим місцем, і вони весь час перебувають в пошуку. Я намагаюся бути, ну, дуже такою, тримати оцю грань, не ковернуть туди ще глибше, скажімо так. Я молюся, як за безвісті зниклого. Хоча мені всі вони, всі полонені кажуть, що його нема, що вони свідки були, як виносили тіло. Тут є таке розуміння і поняття, як невизначеного горя. Немає за ким горювати. Нема дозволу на горювання, і людина тривалий час знаходиться, ну, по факту, в підвішеному такому стані, в стані невизначеності. З одного боку, це постійна туга за людиною, якої немає. З іншого боку, це надія. І вони, ну, на жаль, один одного підсилюють. Тут, ну, найважче підтримувати, да, таку людину, тому що і відгорювати вона повноцінно не може, і вона, ну, зазвичай забороняє собі жити нормальним життям, і все її життя, воно, ну, якби метою життя на цей період стає пошуком. Не знаю, це Катя мені сказала, каже, що, ну, не вийде це раз, каже, ми все одно, ми будемо приїжджати. Ну, тільки щось десь, каже, не переживайте, ми не просимо цю історію. Лягаю спати, просю, підкажи мені, де ти. Один такий був дуже емоційний сон. Якраз на річницю нашого весілля взимку це. Він мені приснився і прямо він так кричав. Він ніколи на мене не кричав так. А то кричить: «Альона, Альоночка, шукай мене, не вір нікому, шукай мене». І мені три сни снилося, все пов'язано з школою. Такі сходи із школи, як спускатися. І він ліг, як Ісус, розп'яв руки і показує, що я помер. І потім на другий день мені приїхав один полонений і розповів, що їх тримали в Біляївці, в школі. Я в телеграмі йому писала там, ну, тоді ще: «Знайдись, приснись мені, розкажи, де ти зараз. Якщо ти загинув, приснись і розкажи. Чи там, приснись, скажи, веселий мені, щоб я знала, що тобі там, де ти зараз знаходишся, що тобі там завтра добре». Таке я писала йому. Він тільки ось перед, буквально місяць назад мені приснився перший раз. Він прийшов, так зайшов в хату, обняв мене, я його обняла. Кажу: «Ладіка, ми ж сказали, що ти загинув». Він... Таке, що буває.
Ми віримо в те, що існує якийсь інший вимір. Буває так, що людини не можуть знайти. І на цьому місці там буває одна пошукова група, інша пошукова група, і там ще родичі, і ще хтось. А як ми кажемо, а людина не виходить. А потім приходимо ми, провідники, і ми знаходимо цю людину. Ми вважаємо, що душа покликала саме провідника. Ми віримо в те, що коли вона не знаходить спокій, вона закликає і нас різними способами, і інших провідників. Вона кличе, їй складно. Кожна душа, душі не можуть бути неупокоєні, дуже кожна душа повинна знайти спокій. Нам важливо молитися, як християнам молитися за упокоєння душі, там у Бога упокоєння, в місті світлім, місті квітучій, місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Щоб вона нарешті там упокоїлася від цих земних перипетіїв, в яких тут вона жила. І тим більше, якщо це відбувається під час війни, під час бою. Ми працювали в одній з пошукових місій. І на протязі всього дня, особисто біля мене, кружилися декілька метеликів, такі дуже нав'язливі. Я їх зганяла. Вони знов кружляли навколо мене, вони на мене супроводжували. А потім було знайдено тіло. Навіть був такий випадок, що я застібку на зіп-пакеті закривала, і вони просто там обліпляли мої руки. І це чутливий такий момент, я б сказала. Тобто ти там хочеш вір, хочеш не вір, як кажуть, а коли воно вже трапляється з тобою, і ти розумієш, що ти не просто там частину тіла людини тримаєш, це її душа. Поміж нами вважається, що метелик – це є неупокоєна душа, котра приходить, допоки тіло не захоронено, і вони не заспокоюються, допоки душа не захоронена. Те, що там роблять наші собаки, це такі дуже вражаючі речі. У нас навіть відчуття, що вони також, як і ми, бачать тих метеликів і бачать ті загублені душі, і що ті загублені душі саме викликають наших собак на допомогу. Перевіривши вже, коли наша була пошукова група, ми не знайшли ймовірного місця поховання. Ми перевірили ці місця, і два місця в нас точно показали, що там нічого немає. Поки я не знайду живого, неживого, ніяких версій не може бути взагалі. Знайомі наші, теж такі шукають, вони знайшли, кажуть, є такі Антарес, які шукають загиблих теж. І ми туди написали, дали геолокацію. Ми зайшли на... Виходить, по цих координатах і фактично в метрі від, майже точно по цих координатах він був знайдений. 26 березня 2023 року. Тепер я вважаю, що це мій другий день народження. Наша група, пошукова група, працювала в Харківській області. Ми знайшли тіло нашого хлопця. Потім ми йшли, відпрацьовували звичайну локацію, ми йшли в захисному спорядженні, бо так треба робити. І собака йшла. Зі мною була саме ця собака, Беша, в той момент. Я так йшла в захисному спорядженні, в кевларовій попоні. Я йшов попереду. За метрів десь 5-6 за мною йшла Лариса Анатоліївна із пошуковою собакою Беша. Останнє, що я почула, майже останнє, це був тріск. Таке враження, що на перший погляд це як спрацювала сигнальна ракета. Я ще почув голос Лариси. Я ще встигла спитати, що це. Коли я почав обертатися, якраз пролунав вибух.
далі я вже там лежала на землі. Мені було дуже боляче. І в мене було одне питання. Я казала, мені боляче, і де моя Беша? Що сталося з Бешею? Чи загинула моя Беша? І мені було ще боляче від того, що я розуміла, що Беша загинула. Не було шансів вижити у собаки. Ми винесли Ларису, і як можна швидше, ми почали доправляти її до Барвінкова, де був найближчий такий шпиталь, який міг надати допомогу. Було поранення дуже серйозні, і їх було багато. У мене був геморагічний шок 4-го ступеня, від якого не виживають, бо при вазі там 54 кілограми я втратила майже 3,5 літра крові. І перше питання, коли я йшла до тями через там декілька діб, було, де моя Беша. Чи вона загинула, але внутрі я розуміла, що так, вона загинула. Я не вірила, коли сказали, що все нормально. Потім вже дочка скинула відео. На, дивись, ось твоя Беша, ось вона зараз зі мною, і ось в неї все добре. Беш, собака дивиться в вікно. Все супер. Я вважаю, для чогось нас ще вищі сили залишили на цьому світі. Всіх. Разом з собакою. Ми віримо в те, що оці душі, яких ми знаходимо, мабуть, вони нас з того світу також оберігають. Як ти не знаєш, де людина, так це взагалі, це словами навіть не можна передати. Це постійний стрес. Для нас важливо попрощатися з людиною. Вас важливо поставити, поставити крапку, що людина пішла його поховати. І тому важливо, щоб тіло було і було кого поховати. Завжди важливо знати. Знати просто навіть. Це ж важливо. Погано, коли ти не знаєш, де, що, як, чи жива твоя дитина, чи не жива твоя дитина. А це ж таки, ти ж знаєш, що все ж таки це він загинув, є могила, що можна прийти, спілкуватися там, посидіти, подумати. Таке. Знання воно заспокоює. Я принаймні знаю, що людини вже немає. Як би це не звучало, на жаль, там сумно, да, і жахливо, але розуміння того, що тепер я можу попрощатися, тепер я можу відгорювати, тепер я далі зцілюся і матиму можливість жити. Ну, звісно, що буде вже ж легше, вже ми знаємо, що він коло нас, що ось що я можу в любу хвилину піти до його, порозмовляти, якось так. Для мене знайти навіть людину мертву і повернути її з небуття, повернути її душу з небуття. І знайти навіть рештки, щоб рідні поховали їх, їм було куди прийти.
і вони могли розмовляти навіть з цими рештками. Для мене це, мабуть, на сьогодні справа мого життя. І так я відчуваю десь щастя, коли ми повертаємо людей. Від цього почуваю щасливим, тому що ще одна душа повернулася з небуття. І наш герой приїхав додому. На сьогодні кожен крок, він дається дуже важко. Але я маю ціль все ж таки повернутися. Повернутися, бо це справа мого життя. Я це сказала, коли я тільки розплющила очі. Було пряме переливання крові. Це такий кризовий шаг, на який йдуть, коли вже там все майже немає шансів. І потім майже 4 місяці, 4 лікарні. Вони вчили повністю ходити, ставити там правильні ноги, пользуватись сходами, пользуватись якимись бытовими речами, повністю там розраховувати кожен шаг, вставати, лягати. Я розумію, що як оце ставати через 3 місяці на ноги, а ноги її не слухаються, розумієте? Це як можна сказати, це розпач, і треба буде мужнім перебороти в себе і отак потрошки намагатись ходити для того, щоб знову повернутися опять в свою улюблену справу. Те, що вона розказує, що я буду там з палкою ходити, це все брехня. Вона буде без палки ходити, буде займатися своєю справою. Вона сильна людина, вона дуже гориться цією справою. Навіть коли сталася трагедія, вона перше, що хотіла, це повернутися сюди і працювати. В неї є собаки з парки, Беша. І просто я бачив, як ці собаки працюють, як вони прогресують. І нам все менше і менше часу треба затрачати на пошук, наприклад, останків. І мені дуже хотілося б, щоб далі цей розрахунок працював. Він може дуже багато користі принести. Ну, я думаю, для того ми і вижили в тій лісосмузі, для того, щоб ми знову далі працювали. Собака була, як мені розказали потім, вона була в шоковому стані. В неї була опечена лапка, її потім оглядали ветеринари в Павлограді у нас. Потім ще приїздили ветеринари з Києва і з Німеччини. Вони також сказали, що майже все в нормі. І я ще не знаю на сьогодні, яка в неї буде реакція на дуже гучні звуки. По собі знаю, що це складно. Знов зрозуміти, що там звуки, тріск, якийсь там гуркіт, це ці звуки, які не несуть небезпеку. Я хочу повернутися, бо я розумію, що маю дуже цінний ресурс, я маю унікальних собак. У нас велика команда на сьогодні, і мої учні класно працюють також з унікальними собаками, яких ми дуже ретельно готували. Але я розумію, що ми потрібні там, і мій досвід, і досвід моїх собак також потрібен там. Це служіння і місія – повернути героя, повернути дитину додому. І для того, щоб родина могла віддати шану, рідні, близькі. Ми відчуваємо, що ми щось робимо в цьому житті важливе. І ми відчуваємо так, ми відчуваємо щастя. І це не тільки, мабуть, мої емоції, це емоції всіх, хто поряд зі мною займається саме цією справою. Велика шана цим людям, їм низький уклін. І от якраз от в їхньому служінні прояв, можливо, найвищої любові. Їхня робота, вона про любов в досить широкому сенсі. Про любов до людей, про любов до життя, про повагу в тому числі. Дуже важливо повернути людям, люблячим людям, заради любові, заради пам'яті, заради якогось майбутнього. Дуже важливо повертати. І ми це робимо так, ми робимо це з любов'ю. Допоки ми любимо, ми є люди. І ми ж є живі істоти, бо от собака, так, вона теж любить. Не вийдуть душі, вони дуже чуттєві. Вони не вийдуть на тих, хто просто
ну, просто цим займається там заради якихось там грандів, бонусів чи чогось ще. Вони виходять саме на тих, хто їх кличе з любов'ю.